Довіз мапи до бази. На те, щоб їх розшифрувати, піде час, тож вибирати новий пункт призначення зарано. Надто маємо нагальніші проблеми. Більшість хлопців полягли від спеки та зневоднення. А Аврорі, щоб рушити з місця, потрібно чимало води та палива. Усе це є в наявності у ватажка місцевих бандитів, барона. Та ділитися той не поспішає. З урахуванням нашої важкої ситуації та досвіду спілкування з нефтяниками, полковник дійшов рішення взяти усе силою. Дамір уже рушив на розвідку до їхнього головного джерела, звідки можна поцупити цілу цистерну води. Я маю зустрітися із ним неподалік джерела. Ugh!
тобі насуча рабля. На тобі, падло дране! На, сука, на! Huh?
Я його... Суку притисне! Зараз я тобі пану! Чушки не драні! Затвор заклиє через пил.
сука, бля. На тобі, падло дране. Ось тобі, на сучара, бля. Ондача, сука, на горі! Ну, сука, тримай! Ось тобі, наша корабля! Нагорі він! Ти ще все тобі не! На тобі погоряне! Он він, братва! Ну, сука, тримай! Лови, сучара, гранату! На горі працики! На тобі, сука, бля!
падло дране! На, сука, на! Ось тобі, на, сучара, бля! На тобі, сука, бля! Сука! Братва, тут це тяжко! Бачу, сука, на горі, пацани! Пробитий! Ось тобі, на сучара, мля! Чушкан, готуй ту зенна! Лови маслину, чушкан пробитий! Готовий! А, добре ж пішов! Добре, обшукай його, спостереж. Thank you.
А я зміню позицію. До зустрічі на базі. От тобі. Окей. Гранати і ходьте. От це я. Chyba si ten nahoře. Ося, сука! Бачу козла. Там лет скаче. Jumping Jackson. Бачу козла дірявого. Ось він, пацанчики. Ага. Дзьоб тебе, сучар! Братани, шухи! Пацане, що там на грі? Бачу, падло! Бачу, козла дірявого! Братва, тут цей чушкан! Оу! Jsem ho viděl, I've seen him. Jo. Jo. Osin, suka! Osin, pivňára! Oh. Jen suka, neuríko vás. А ну знайди оцю суку в тебе, Oh.
скінчилися. Братва наші хвалять! Братани шухи! Гей, пацани, прошмарили тут шахи, пірняся, десь тут! Ну, падла, тримай! Добрий. Берегим. Hopefully they are gone. No checkpoint. There is still the sniper up there. Need medikit. Yeah. Oh no. Where is he? Where is he? Greya, Greya. Where is he? Звалити вирішив, півняра. Ну, мля, давай, спробуй нас. Ага. Бачу козлання. Виборня. Ха-ха-ха, гача. Thank you.
Lol. Checkpoint, please, checkpoint, please, checkpoint, please, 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 checkpoint. Checkpoint. Yeah, checkpoint. Checkpoint, please. Checkpoint, please. Ah, hell. Rychle, rychle! Konem, kde ta zbraň? Co je to? Čistit? Tohle. Tohle, rychle, rychle, MV, vizor, vizor. Koup, čtyřikrát. Normal laser. That's it. New. Oh! Oh! Vicher. Stock grip and forend. But this is recoil. Never mind. Hmm? That's good. Дані позорності. Snipe them from here. No. No. Ah. Checkpoint. Build them checkpoint. Payment. Ne, asi ne. To bylo před boji. In combat. In combat. In combat. To je
Неможне. Перебор. Це impossible, impossible. Impossible. Indirect attack. Come on. Don't see any option. See any other option? Cover, from cover to cover. This is the only option. Direct. I don't see anything else. Obережніше там. Той снайпер схож не такий вже й поганий. Ваша гада. Зараз я його... Зараза. Піт очі викидає. Не може влучити. Не. Так. Vyhážete, vyházejte si ty granáty, no. Come on. Throw all. Throw them all. Ось тобі, нашу черево! Throw them all. На тобі, сукале! Very hard. Ah.
Граната, граната! Хоть, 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 камон! Хоп, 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 граната, мор! Вгору дивіться, пацани, он диві!
Обережніше там. Той снайпер тож не такий вже й поганий. Бачу, гада. Зараз я його... Перезаряджаюся. Actually, a few steps backwards, and it's out of combat zone. Out of combat. They don't see me. I'm out of combat. Checkpointing. Wow. Let's go. Finally, a checkpoint. Сучара гранат! Ось він, сука, нас! Ну, падла, тримай! Come on! Who wants some? Добні!
Nice. На горі він був. Капздець тобі не. На горі. Я прийти спадло це. На горі він був півняра. Change position. Alright. Let's change position. Треба всім шманати капітально позвалить в натурі. Ну, падло, ти чисто покажися на. Йома. Ось він, сука, на. Ось він, півняра. Він живий. Він живий. Він живий. Он він, сука, на верхотурі! Він, падло, на горі ховався. Зранил самого. Во! Что ж, добрый. Добре ж пішов. Добре, Артеме. Обшукай його спостережний пункт. Певна, там є щось цікаве. А я висуджу гранату! До зустрічі на базі. Зараз я тобі, падло, очко на око натягну! Пацанчики! Сука! Пацани, на цьому висити в гущині! Ну, сука, капздець тобі не! Ах ти, падло, дране! Як боляче! На, сука, тримай! Йоу! Гляй! Звалити вирішив, півняра. Ну, ну, омля, давай сп... Ось він, півняра! Богем. Ворог. Come on. Who wants some more? That's it? Oof. I think that's... It's all of them. Ooh.
Ах, я... Момент. Окей. Техническа пауза. No. Let's go back to... the... I don't know... checkpoint place. I don't think another checkpoint. Alternate path. Maybe there's a... No. Just... I could... shoot through here, maybe. No alternate. Maybe. Out. Ah! Ow! Oh! Scared by Anya. Jump scare. I will need the sniper rifle that is there. What is this? A bastard. I will swap it for. Yeah, this is short range weapon. What is this? Ah, that's better. Oh, this is the sniper rifle. Bye bye, a shot. I should have some ammunition. The previous. Now I have some chance to survive. Why are those barrels there? There. Be fun. Ah. No. Okay. Let's do this.
I hate this. Is there any improvement I could do to the sniper rifle? Well, cleaning. Oh, nothing. Maybe. Scope? 6 times. Oh, wonderful. Stability. Finally fix this. Let's install compass instead. Install detector. Let's see, cleaning of this. No, medkit. Filter. I don't know. I don't even know how to reach ammo to this. Alright. The medkit. Ha. Sniper! Can I craft them? Oh yeah! I can. 29. Oh, I could survive. Maybe. Maybe. Checkpoint. What if I wish there would be a checkpoint. You really wish. Гастролер зайняли станцію, виставили пости. І є щось із десяток, та нічого так. Організовані. One shot. They one shot me. Okay. Fair enough. Ах ты, падла!
драни, як болить! Ти чо, півняра, носи! Я те з-під землі дістану. Really? Ага, з Кристиною. Узор. This is it? That's it? Dick. Thank you. You? No! Thanks. Dismount all enhancements. Děkuji. See them. No. Ah! Don't mean you fair. But I can, you know, aid.
Шукай його спостережний пункт. Певна там. На тобі гранат, а я стою позиції. До зустрічі на базі. Пацани нашого грохнули, козли обочині! Зараз я тобі, падло, очко на око натягну! Ося, сука! О. Сука! Я притис, падло, це! Зараз я тобі, падло, очко на око натягну! Півняра, носи! Я те з-під землі дістану. Братки! Нашики! Маслята, йок! Прикрийте! Що? Добре, скрізь прикашку. Говорили. Руди. Обстекло. Хау. Окей. Next time. А, добре ж пішов. Добре, Артеме, обшукай його спостережний пункт. Певно, там є щось цікаве. А я зміню позицію. До зустрічі на базі. Огонь! На гранату, чушкан! Притис, я це падло! Братки, на горі він! That was a shotgun. Or burst. Готовий. At once. А, добре ж пішов. Добре, Артеме, обшукай його спостережний пункт. Певно, там є щось цікаве. А я зміню позицію. До зустрічі на базі. Шухер, пацанчики! На тобі гранату, сука! Тут сучара ця! Ось він, сучара! Падло м'я! На горі, пацани! На, сука, тримай! Нахрін такі розкладені? Братва наші братва, хвалять! Тут цей чушка! Ну, сука, кабздець тобі на! Секунда, запрацьовую. This is the end. На, сука, тримай! Братки, наші хвалять! Пацанчика, завали руку, ви сидите в бошені! На горі, братики!
Okay. Камами. No, když jsem měl spuštit to... To ziplej, no. A třeba mě netref? Byl hodně rychlej. Dej mi to. Thank you. Whatever is needed. Plane out. Modify, modify. Scope 6 times. It was not needed on the Tichar. Come on. That laser. Nice. Scope 6 times here needed. Maybe here. That would be great. 6 times. No, 4 times. Ah, better than NV scope. Red laser, please. Alright. Kalash, useful. Again. And what happened? Couldn't be more. Okay. No metal detector compass. Sorry, okay. Maybe? Let's dismantle some of the some animal. We have too many of these. Oh. Fix a little bit more of this. Yeah. Yes. Fixed. Well, let's hope. Will do. Wow. Okay. Where is the zipline? I need to go fast. Come on, come on. Come on. Too many of those. Ah! Oh, whoa, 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 whoa. Too many of them, too many of them. Oh, help, Anna! На горі він був, падло! Алло, братки, це там що таке, на горі? Ježiši, вони будуть сам házet гранати. Уф, то спадло до мене. Братва! А, jedna rána. Ось він, пивняра! Are you serious?
Okay, let's continue. Готовий. Готовий. А, добре ж пішов. Добре, Артеме, обшукай його спостережний пункт. Певно, там є щось цікаве. Лови маслину, чушкан, пробуй! Не сюди, не! Братка завалили, чушкан обрані! На горі, пацани! Богем. Ха-ха. Thank you. Again and again and again. One. Two. Three. Tower. But...
Yeah. I need to check. Fast. Whatever. So. Okay, let's do this. Fast. Up. This is the right zipline somewhere. Here. Come on. Go! Akiam. Go! Come on. Out. No! This is impossible. Now this is impossible. They shot me through the building. This is just... Yeah. Insane. I suppose I must not run. I must somehow win this fight. Готовий. А, добре ж пішов. Добре, Артема. Обшукаємо.
Шукай його спостережний пункт. Певно, там є щось цікаве. А я тобі... тобі, падло, очко на око натягну! На тобі гранату, сука! Оце він, бля, на горі! Йо-йо. Окей. Готовий. А, добре ж пішов. Добре, Артема. Обшукай його спостережний пункт. Певно, там є ще кілька. Я. Mám taky štěstí. Auto flag. Maybe I should Gotový. Play this next time. A, dobře, spíšel. Nevím. Dobrá, Artema. Obšukaj jeho spostережný punkt. Pevně tam je ještě cikavé. A já zmiňu pozici. Do zůstřiče na bazi. Na granáty, stupu, govgne! Молися, сучара драна! Гори, на, сука, на! Це що там? Кіскас? Нах, ти падло діряве! Спіймає мене! Спіймає на виворіт! Нахрен виворіт, сука! Ти хатимеш, сука, довго, на! Ба, йооо! Єден викривається, о? На рівень був у дзьобу. Так, крем. Густи. Треба знайти падло, це позмиється на. Падлюка грьобана на. Я притисчу шкана цього! Жде! Жде! Ліж! Брати! Наші хвалять! Очко на око натягну! Добре, чесно. Легкий ліж. Трошку ущиш мені то так. Нейде. Немам ти рефлексі, блескові. Lightning рефлексі. Готовий! Lightning. А, добре ж пішов. Добре, Артема. Обшукай його спостережний пункт. Певно, там є щось цікаве. А я зміню позицію. До зустрічі на базі. Лови маслину, чушкан пробитий! Горі! Zase. Jo, again. It frozen. Before A engine when you load a lot of the times it tends to freeze. Bye. See ya at the next stream. Do pobačenia, druzi. Switching off the computer. Now. This is the fastest way.